Темпи і масштаби цієї операції просто неймовірні. Україна за кілька днів повертає землі, які росіяни захоплювали кілька місяців. Чи може це стати переломним моментом? Чи може це бути реальним порухом у цьому конфлікті? І чи може це бути початком кінця? Повернути майже 6 тисяч квадратних кілометрів за першу декаду вересня. Бліцкриг по-українськи – топ-тема у студіях провідних ЗМІ на всіх континентах нашої планети, навіть у далекій Австралії. Я думаю, що в наступні роки військові історики та аспіранти досліджуватимуть саме цей наступ. Про контрнаступ на Харківщині говорять усі – і журналісти, і аналітики, та експерти, і, звісно, політики. Ми побачили значний прогрес українців, особливо на північному сході, і це результат підтримки, яку ми надали. Але насамперед це результат надзвичайної мужності та стійкості українських збройних сил та всього українського народу. Відреагував на роботу ЗСУ і лідер Сполучених Штатів. Красномовно, без слів. Пане президенте, як ви вважаєте, наступ України триватиме? І для цього Україні варто надати ще більше зброї. Більше жодних повчань, більше жодних сумнівів, жодних переговорів із терористами. Ті, хто сумнівався в силі України, повинні вибачитися. Натомість країні, яка всерйоз ще нічого не починала, пророкують темні перспективи. Американський генерал Бен Гуджес упевнений, вторгнення Путіна в Україну спричинило початок розпаду Росії. Там проживають 120 різних етнічних груп. Більшість із них платять ціну за війну Путіна, адже убиті на українському фронті походять не з Москви чи Санкт-Петербурга. І я думаю, що Чечня, Тува чи Сибір можуть відколотися. Тому я думаю, що ми, всі ми, Захід, повинні подумати про наслідки. Ми не були готові до розпаду Радянського Союзу, але ми повинні бути готові до розпаду Росії. Цього вже не відкидають навіть кремлівські пропагандисти. Відповідати їм не дождетесь, дуже хочеться відповідати їм не дождетесь, але, к сожалению, ми знаємо, що за останні 100 років дважды дождались. Правда же? В 17-му году дождались, і в 91-му дождались. Тим паче, що невдоволення Путіним наростає. Муніципальні депутати з 18 округів Москви, Санкт-Петербурга та Колпіна підписали петицію з вимогою відставки президента Росії, повідомляє видання Радіо Свобода. Тим часом мережею почало ширитися ось таке відео. Москва гуляє і веселиться, а російська армія терпить позорне поражение на Україні. Русские парни отдают свои жизни за Изюм, а главнокомандующий открывает колесо обозрения на ВДНХ. Щоправда, колесо це одразу зламалося, а в Україні жартують, бо з нього було дуже добре видно, як росіян женуть зі Слобожанщини. Точніше, відбувається негативний наступ заради перегрупування. Для достижения заявлених целей спеціальної воєнної операції по освобождению Донбасу прийнято рішення перегрупувати російські війська, знаходящиеся в районах Балаклея і Ізюма, для наращування усилий на Донецькому направлінні. Такі абсурдні пояснення та показова мовчанка Кремля щодо поразки на Харківщині дають привід задуматися навіть найбільш зазомбованим росіянам. До речі, самі пропагандисти зараз у пікантній ситуації. Спершу вони теж робили вигляд, що все не так страшно. Ситуація з Україною, так як вона зараз відбувається, вона, звісно, показала, що тут у нас маються деякі складності. Особливо, коли у противника є можливість виставляти безкінечні резерви, по крайній мірі, зараз, і коли вони можуть держати на лінії зприкосновення до 300 тисяч чоловік. Потім спробували перевзутися. Симоньян навіть написала про ностальгію за прекрасним спільним минулим та піснями. Та зрештою взялася до історичних маніпуляцій. Усе вже було 100 років тому. Це називалося великим відступом 1915 року. Російська армія йшла не лише з Галичини, йшла з Польщі та Прибалтики. А потім був 1916 рік і брусилівський прорив. Потім взагалі-то має бути перемога. Або капітуляція, чи то пак переговори. Про готовність до перемовин уже заговорив і Лавров, і пропагандисти. А ще у російських шоу заспівали нову пісню. Це не цар поганий, це бояри його обманули. Які убедили президента Путіна, що спецоперація буде ефективною, короткою, по мирному населенню бить не будемо, тільки зайдемо, Росгвардія, там кадировці, всі наведуть порядок і так далі. Ось ці люди
ну просто підставили всіх нас дуже сильно. А російський сегмент соцмереж у цей час розривався від гніву. У телеграм-каналах Z-патріотів шукали винних і знайшли. Один за одним пабліки слово в слово повторювали один і той самий меседж. Вовчанськ зайняли війська НАТО. Саме так і не інакше. Пишуть звідти, що українських нацистів у місті практично немає. Багато чорношкірих та англомовних. Така сама ситуація в козачій Лопані. Ну, звісно, не могла ж друга армія світу отримати по повній від української армії, якої до 24 лютого в їхньому уявленні взагалі не було. Тож тепер пропагандистів кидає в крайності. Кричать про ядерний удар та знищення інфраструктури. А на Украине, на оставшейся, на неосвобожденной, нет гражданской инфраструктуры? Нету. Там нет ЛЭПов, АЭС там еще есть, правда? Узлы, ну много разной всякой инфраструктуры, которая, в принципе, может вывести из строя функционирование. А найбільш скрепні радять молитися. У нас священная война, но мы забываем, что очень важным фактором той же самой Великой Отечественной войны, сказал 43-й год, когда священники были опять призваны на фронт. С иконами облетали города, облетали линию фронта, и это был дополнительный фактор, который тоже повлиял. Бо всім же чітко зрозуміло, це переломний момент. І хоча потуги пропагандистів виглядають безглуздо, їм треба відробляти гонорари. У самому ж Кремлі контратаку ЗСУ довго не коментували. А напередодні прес-секретар президента РФ Дмитро Пісков заявив, що спеціальна військова операція триватиме. І про неї навіть у шкільних підручниках будуть писати. Задля боротьби із фальсифікацією історії, як колись у гітлерівській Німеччині 44-го. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».